Мої вітання, командири! Ви на каналі TBT. І вже стартувала світова серія. Сьогодні був заплановано в режимі онлайн матч TeamStep GK, але його перенесли на невідомий для мене строк. Тому будемо дивитись інший матч, теж українського гравця, проти одного з світових лідерів в генералах, це Лівтрак. Хто не знає, Мегумін – це представник України на цьому турнірі, а Лівтрак – це представник Ірану. В минулому сезоні він зайняв четверте місце, я вже не пам'ятаю, четверте місце. Зайняв там X-Size на третьому місці, тому це також один з претендентів на перемогу в цій світовій серії. Сподіваюсь, вам сподобається сьогоднішній матч. Ну, а ми будемо дивитись, там вже деякі матчі є зіграні. Можливо, їх теж побачимо в режимі онлайн. Голосуйте в чаті, за кого ви вболіваєте. Я сподіваюсь, сьогодні всі будуть в доброму настрою. Ну, а ми будемо зараз дивитись. Перша гра. Карта в нас Вендета. Розпочинає Мегумін на верхній точці цієї карти під червоним кольором. За Китай танки, проти нього Лівтрак стоїть синім кольором. Знизу грає він за Гла Стелс. І розпочинається біготнина працівничками. Бачимо, що у Лівтрака є намір зараз зайняти праву частину карти, там, де знаходиться ця нафта. Центр також він віддавати не хоче. Зараз Мегуміну треба якомога швидше гальмувати цих працівників, тому що тунелі будуть дуже і дуже неприємними, вони ще й невидимі для українського гравця. І поїхала перша вантажівка. Чи встигне зараз? Подивимось. Перша вантажівка, скоріш за всього, не встигає, і зараз її підірвуть. Ну і поки що невдалі дії від українця. Перша вантажівка, скоріш за всього, не встигає, і зараз її підірвуть. І вже є атака на правому фланзі. Як бачимо, йде погоня за технічкою. Але не наздоганяють її. Підірвала вона лише один ресурсний вантажний пристрій. І поїхала собі далі. Гатлінг за неї не встигає. Поки що активні дії лише від Лівтрака. Що за кача Ранжау Камікадзе? Він його через контрол підірвав. Ну, тут підриви вже не проходять, але базу все ж таки блокують. Ну і зараз у Мегуміна немає коштів. У нього ресурси майже всі вибили. Лишається лише один ресурсний центр, з якого він може добувати ресурси. І здається, Мегумін віддає перший бал в цій грі, а Лівтраку не отримує такої напруги. І в нас гравець з Ірану йде на свою першу перемогу. Ну що ж, будемо дивитись наступний матч. Матч буде у відповідь. Карта Вендета. Гравці міняються генералами. І тепер в нас Лівтрак буде грати під синім кольором зверху за танкового китайського генерала. Навпроти нього грає Мегумін та Гла Стелс під червоним кольором. Перша гра дуже невдала. Я думаю, не чекав Мегумін, що його так
будуть швидко блокувати. Можливо, зараз заглашника в нього справи підуть краще. Ну, я думаю, що Мегумін все ж таки не найсильніший гравець з українського ком'юніті. Є там гравці більш сильні. Але свої матчі він буде видавати на топ-реплеї, я так думаю. Ну що ж, буде також будувати свій перший тунель на правому фланзі, ближче до нафти, ближче до бази опонента. Ну, поки що Ліфтрак не відповідає взагалі нічим. Є підривничок від Мегуміна. І вже перший Гатлінг поїхав зустрічати. І підривник не добігає. Ось тунель на правому фланзі вже добудовано. Є непогане збігання від Мегуміна на лівому фланзі. Тут, до речі, дуже близько до бази Ліфтрака. Його можна розтягувати, якщо треба буде. Гатлін все ж таки проскочив через центр. Ну, а ось і технічка з перехопником. Ну, скоріш за всього, не вдала. Можливо, це підрив. Це не підрив. Вона була пуста, приїхала лише з перехопником. До речі, де він? Він міг би забрати хоча б бульдозер, якщо так сильно захотілося б. Ну і пішла атака в нас від Мегуміна. Як буде зустрічати зараз? Ліфтрак. Ну, поки що дуже акуратно зустрічає. Ну і не ризикує зараз Мегумін іти вперед в атаку. Ну і закінчується на цьому атака. Ну і Мегумін здається. Не витримує. Не витримують нерви, я так думаю, більше. О, дякую за донат. Як буде зустрічати зараз? Ліфтрак. Ну, поки що Дякую за донат. дуже акуратно зустрічає. Ну і не ризикує зараз Мегумін іти вперед в атаку. Ха-ха, да, футболка з Равіка Гла. Так, ну що ж, поки що невдалий старт у нас у Мегуміна. Рахунок 2-0. Не дуже приємно. Дякую. Та чоботи. Так, ну. Сподіваюсь, третя гра буде більш вдалою. Більш вдалою для нашого гравця. Поки що 2-0. Ну, я думаю, що багато і не потрібно було очікувати. Можливо, зараз розіграється і вигризе все ж таки 1 бал у іранського топового гравця. Так, ну що ж, поїхали дивитись наступний матч. В нас Мегумін стартує на карті Black Hell під червоним кольором на нижній частині. Навпроти нього зверху грає Ліфтрак. О, а це Мірор. Ядерний, до речі. Ну, ядерні Мірори цікаві, але чи зможе зараз витягнути Мегумін? Це питання. Так, треба трішки тише музику. Так, якщо звук не сильно там вдалий, напишіть, будь ласка, в чат. Вже 2 ресурсних центри є і перший аеродром від Ліфтрака. Чим відповість зараз Мегумін? А Мегумін відповідає рівно однаково. З Ліфтраком також аеродром, казарма. І пішли червоногвардійці на захоплення нафти. Ну що ж, карта велика, але будзенькі проходи тут туди, тому в атаку через великими групами це самогубство. І розуміють гравці це, тому обрали для себе вихід через авіацію.
І полетів Хелікс вперед. Ну, я інновації з повторами ще тільки розбираюсь в них, але вже, в принципі, плюс-мінус, думаю, налагодимо. Що ж, перший Хелікс вже в повітрі від Ліфтрака. Також Хелікс є в повітрі і у Мегуміна. Чий Хелікс буде більш вдалим, поки що невідомо. Є всі шанси зараз, щоб вони зустрілись. Ліфтрак трішки вище літає своїм Хеліксом, а Мегумін трішки нижче. По центру знаходиться такий імпровізований портал в ад. Ну і пішла перша битва. І? Не пішла? Хелікси проти Хеліксів. І Хелікс у Мегуміна лише один. Він не може протистояти зараз двом Хеліксам від Ліфтрака, треба ще додавати. Поїхали гатлінги. І Хелікс не впав? Не впав. Не збили його. Ну, до речі, непогано зараз так. Мегумін по карті розійшовся, буде захоплювати гарматні платформи. В центрі в нього є невеличка група з Хеліксами, плюс 2 танки майстра бою. Ну, Ліфтрак також переходить в майстра бою. Поки що поодинокі. І намагається зараз навіть агресивно грати. Мегумін. Але просування вперед поки що немає. Мегумін. Ну що ж, поки що нічого такого не відбувається. Хелікс намагається по лівому флангу залетіти на трішки таку підтягнуту базу Ліфтрака. Ресурсний центр знищив, але далі не дають просто так пролетіти. Одразу ж Хелікси ворожі. Піднатискають. Треба свій Хелікс прибирати зараз. Мегуміну, дуже великі групи вже в грі. І розпочинається баталія. Ну, поки що ніхто відступати не хоче. Поїхав Мегумін зараз просто трощити. Оверлордом, до речі, промахується. Міг би хоча б зачепити ці гатлінги. Але все ж таки перемога залишається зараз за ним. Ну і Оверлорд зараз будуть знищувати. Ох, а тут як Хелікс пролетів. Але тут гатлінги є, вони дуже швидко зараз розберуться. Ну, поки що ніхто відступати не хоче. Поїхав Мегумін зараз просто трощити. Оверлордом, до речі, промахується. Міг би хоча б зачепити ці гатлінги. Ну і поки що більше немає загрози для бази у Мегуміна. Привіт. Привіт. Це звуки гри? Давай трішки голосніше додамо. А краще буде? Так буде краще. Так, якщо щось там з звуком не те, кажіть, пишіть. Будемо дивитись, що можна зробити.
Поки що 2-0 Ліфтрак веде в цьому двобої. Мегумін уникає прямого протистояння. В нього група не така велика. І потрапляє в пастку. Чорнолотос пригальмовує один з оверлордів, і Мегумін просто здається, не витримують нерви, я так розумію. Важко грати. І 3-0 стає рахунок. Ну що ж, треба зараз зібратись Мегуміну. 3-0. Такий собі результат, якщо чесно. Сподіваюсь, зможе. Сподіваюсь, зможе все ж. Збиратись з силами і розгромити зараз. Хоча б один раз гравця зранув. Є. Давайте дивитись. Наступна гра. Тепер Ліфтрак буде грати на карті знизу, у лівому кутку, і в правому кутку вверху буде грати Мегумін. Обидва гравці грають за за ядерних генералів. Лише різниця в кольорах. Мегумін грає під червоним кольором, а Ліфтрак грає під звичним для себе синім. Важко йому грати. Там були опоненти трішечки слабіші. Просто так випав йому. Така в нього доля випала. Йому треба грати проти одного з найсильніших гравців. Я думаю, що він б залюбки зіграв би з гравцем трішки легшим, але не цього разу. Не витримують в нього нерви. Все ж таки, знаєш, як коліна дрижать, боїться грати проти такого суперника. Все ж таке, ну, не кожен день будеш грати з Ліфтраком. Просто так, ну, точно він не грає з Ліфтраком. А тут треба. До речі, стартують обидва хлопці з військових заводів. Міняють вони тактику на перші хвилини цього матчу. І розпочинається битва з протистоянь майстрів бою один з одним. І, до речі, тут переможець Мегумін. Тут, до речі, також може бути. Перемагає все ж таки Мегумін, хоча і втратив свій танк майстра бою. Поки що тактику не міняють. Два військових завода працюють на повну силу. Немає захоплення нафтових веж. Групи стають все більше. Поки що у Ліфтрака нічого не вдається. Хоче він там якось заїхати. Скоріш за все, зараз по правому флангу знаходить цей шлях до своєї перемоги. Його там Мегумін взагалі не очікує, і майстер бою саме туди і проїхав. А там ніким не прикритий бульдозер. Є зараз всі шанси його втратити. І втрачає свій дуже дорогий юніт для початкових етапів гри. І так ніхто і не зупинив цей ворожий майстер бою. Повертається, ну, це не серйозно. Тут що повертається, він ледве живий. Ще один зараз бульдозер втрачає Мегумін. Ну і все, це для нього фіаско. Більше в нього не буде ні центру пропаганди, ні аеродрому, ніякої авіації. Буде грати з тим, що в нього є. Ну, а Ліфтрак зараз навіть в один ресурсний центр грає. А, ні, другий там, попереду. На ньому немає вантажівок, але це не проблема, можна дозамовити. Якщо навіть треба... Ох, одразу БМ підірвали один одного. Так, бульдозер є, живий, нормально все. Навіть два.
Ну, Мегуміну зараз треба якось задавити Ліфтрака. Масою. Не намагався він проїхати десь по флангу, знизу, зверху. Просто тупо вперед лізе через центр. А Ліфтрак, до речі, шукає вільні зони. І зараз у Мегуміна проблеми вже з ресурсами. Один ресурсний центр в нього вимкнений, працює лише один і, здається, Мегумін не витягує. Пропустив він бульдозер на перших хвилинах гри, і це йому дало про себе знати. Ну що ж, якщо зараз Мегумін не зможе ніяк виправити ситуацію, то для нього гра на цьому турнірі повністю буде закінчена. Ну, не треба. Тут все ж таки Ліфтрак, він претендує взагалі на перемогу в цьому турнірі. Тому я б зараз так... Там, до речі, в нього турнірний шлях буде легше, ніж у Тімстепа, або у Екскала, або навіть у Маракара. Тому, скоріш за всього, маємо всі шанси побачити Ліфтрака і в фіналі. Ну що ж, давайте дивитись наступну гру. Карта Snow Withdraw. Мегумін розпочинає на верхній частині. Червоний колір, Китай, танки. Токсиновий глашник у нас Ліфтрак. Синім кольором на нижній частині. Карта доволі дефолтна. На ній можна грати. Тактик на ній теж багато. Я думаю, що Мегуміну зараз, якщо він зіграє правильно, є всі шанси глашника просто з самого початку загнобити і все ж таки забрати перший бал, але це треба ще вміти. Поїхала вантажівка вперед. І вона встигне, до речі, з працівничком розібратися, але ні, поїхала далі. Їде прямісінько на ресурсний центр, а тут вже закрито, треба об'їхати, а там вже є тунель. Міг би хоча б працівничків тут трішечки пригальмувати. Є перший гатлінг. Побіг один підривник вперед. Там немає нікому кому зустріти. Вантажівка просто безуспішно повертається на свою базу, але цього не дадуть зробити, ще й скраб віддає для технічки. Підривник просто своїм ходом забіг на базу до Мегуміна. Мав всі шанси ще й бульдозер забрати, але зараз Мегуміну, до речі, дуже сильно повезло. Побачив, що до нього наближається загроза. А ось тут, на лівому фланзі, ніхто не заважає Ліфтраку. Мегумін взагалі вирішив грати Хеліксом. Цей Хелікс, скоріш за всього, буде з Гатлінгом. Але... Підрив вантажівок. І рата бульдозера. Там скрапів ще технічка наїлась. Ще одна технічка, ну і все. Знову у нас Мегумін без економіки. Хелікс взагалі ну ніяк аж не допоміг. І ну все, це 5-0. Дуже легко зараз проходить Ліфтрак по Мегуміну. Навіть не відчув його. Ну таким ось виявився цей двобій. От, якщо так подивитись загально по грі, то Мегумін просто дуже сильно відстає по рівню гри від Ліфтрака. Не вистачає йому впевненості в собі, якщо чесно. Трішки там, де міг би поборотись, відборовся. Відразу ж здавався, хоча, я думаю, всі шанси були, якщо він, ну, як мінімум, якщо там не перемога була, то більш видовищною грою на цьому турнірі, але для нього турнір закінчується таким шляхом. Ліфтрак, до речі, проходить далі. Там поки що невідомо, хто його зустрічає.
Давайте подивимось, хотів би вам показати турнірну табличку. Так, ось так вона виглядає. Поки що матчів зіграно дуже мало. Сьогодні ми повинні були дивитись матч Team Step TGK. Його відмінили, перенесли на іншу дату та на інший час, я так думаю. Вже є матч зіграний Маракара і LD. Я так не буду вам спойлерити, але думаю, що все зрозуміло. Там Маракар, скоріш за всього, десь схожа гра, як і сьогоднішня наша Megumin Ліфтрак. Я думаю, що там нічого такого серйозного не відбувалось. Паралельно з цим стрімом ще йдуть матчі, там ще невідомі які результати. Ну і, як бачимо, ліва частина карти взагалі поки що не грала, окрім Мегуміна і Ліфтрака. А кому цікаво подивитись на результати, є такий сайт, називається World Series ZH. Його розробив Sonic. Хто не знає, хто такий Sonic, це людина, яка створила ZH Ladder. Там дуже багато гравців грають, наскільки я знаю. Ну, ось такий ось чудовий сайт зробив. Можна подивитись деякі матчі. Хто зараз веде трансляції з стрімерів по генералам. Як бачите, зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6 каналів активних. Можете подивитись. І тут десь можна навіть подивитися стрімбокс. Ага, о. Є навіть заплановані трансляції, які також можна взяти собі на озброєння. Ну, до речі, дуже цікавий зроблений сайт. Я вам його рекомендую. Дивіться, користуйтесь. Тут ці новини, якщо вам треба рейтинги гравців. Це є. Дуже і дуже вдало він зроблений. Мені подобається. Чесно, але не знаю, він як через раз працює в мене. Можливо, лише це в мене такий прикол. Ось так виглядає. Як бачите, стрімерів з усього світу дуже і дуже багато. Тут є і араби, є і англомовні, є і там стрімери з Німеччини, тут все є. Можете заходити, дивитись і насолоджувати. До речі, про спонсорів. Спонсорські для цього турніру $24 тисячі. Це на старті. Тому що в минулому році там теж була мінімальна сума, а потім ближче до фіналу турніру там сума стала більше. До $20 тисяч, щось таке там було. Можна подивитись навіть в розрізі, хто скільки задонатив, і найбільша сума це Акаболоні, $10 тисяч, Oxygen, також $10 тисяч, Calabro $1800, Big Legacy $533, Antipro $500, Lolerdin $302 76 центів, Red with Bull Blue $300, Jazz, організатор турніру, $211, Blazing Rails $123, OMC $116, майже $117, Kerb $75, Memphis $50, Alex General $50, Elfie Ace. Дядько Елфі дав також $50. Einstein Apples. Як там? Також $50. Ну, до речі, тут багато. Тут вже маленькі суми йдуть. Нік Пайн навіть тут відмітився. $20 їх віддав. Рекомендую загалом цей сайт. Дуже такий добре зроблений. Навіть можна подивитись, хто тут з гравців коли перемагав на цьому турнірі. Там турнір розпочався у 2010 році, і першим переможцем став Excalibur. Ну і далі вже бачите, Big Size 11 рік, Big Size 12 рік, Каро,
з Швейцарії 2013 рік. З Голландії є один переможець, це Rage у 2014 році. Сайз в 2015 році був знов переможцем. Домінатор у 2016 році з Великобританії. 2017 рік з Германії Crazy. Ще один німець Sexy в 2018 році мав цей трофей. 2019 рік Логіка з Великобританії, Бойка з США 2020 рік. Екскал в 2021 році був переможцем. І потім пішла з 2021 року, пішла в нього просто така дуже хороша полоса. 22 рік знов Екскал з Великобританії, з 23 року знов Екскал з Великобританії. І на минулому World Series, якщо хочете, можете подивитись на моєму каналі, є фінал, де Маракар обіграв того ж Екскала в фіналі і став володарем кубку минулого сезону. Цього сезону поки що невідомо, хто буде. Там є всі і Маракар, і Екскал, і Big Size, і Домінатор. Не знаю, логіки не бачив, Бойку бачив, що є. Sexy і Crazy вже не грають, я наскільки знаю. Можливо, грають, але на World Series їх немає. Rage також, Каро також не грає. А ні, Каро грає, але він вже не в тій формі, я розумію. Ну, так ось якось перший бій українського гравця видався на цьому турнірі. Вони грали сьогодні з Ліфтраком десь о 15-й годині, десь плюс-мінус той час. І я думаю, що в принципі гра вийшла в них недовгою. Ліфтрак це Ліфтрак, там проти нього ще треба треба вміти грати. Я думаю, що це зробити не так просто. Так, ну добре, я на сьогодні буду закінчувати. Чекайте сповіщення з приводу гри TeamStep TGK. Я думаю, що як тільки з'явиться в мене інформація, коли вони там запланували зіграти, я вам дам знати, підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть сповіщення в першу чергу. Тому не проходьте повз. Також є Discord канал. Рекомендую всім підписуватись на Telegram, Discord, взагалі все, що бачите нижче під стрімом. Всі посилання, всі підписуйтесь. Я буду вам вдячний і буду намагатися якомога швидше доносити до вас правильну інформацію, щоб ви знали, що відбувається навколо там каналу та навколо генералів. Такий видався коротесенький стрім. Сподіваюся, наступні будуть вже більш там ще є гравці, кому може здивувати. Ну що ж, все, до побачення, нових зустрічей.